22-23 листопада в місті в Києві відбувся навчально-ознайомчий візит керівників територіальних громад. Ми такий візит у нас в місті Одесі був в серпні місяці, тобто ми приймали до себе громади, які саме по питанню, по обміну досвідом в сфері запобігання домашньому насильству. В березні місяці наше місто отримало відзнаку «Місто вільне від насильства», а в місті Києві від представників фонду ООН нам надали подяку Одеській міській раді за успішну розбудову системи запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі в місті Одесі, значний внесок у поширення сучасних моделей та практик такої роботи серед громад України. Тому з великим задоволенням Геннадій Леонідович передаю вам цю нагороду. Дякую вам. Дякую всім, хто працював, хто працює в цьому напрямку. Дякую, це дуже важливий напрямок. Якщо сьогодні є, і, на жаль, ми бачимо, що зростає це не зменшується. І ті жінки з дітьми, які, жінки з дітьми, матері, які не знають іноді, де знайти допомогу, куди звернутися, де знайти захисту. Как відомо, невыносимая обстановка, к сожалению, бывает такое. Я рад, что мы в виде местной власти, городской власти создаем условия для того, чтобы, попав в сложную жизненную ситуацию, могли найти приют и обеспечить безопасность и как маме, так и ребенку. Спасибо, Светлана Николаевна, вам, спасибо коллективу, всем, кто работает в этом направлении.